Тільки зараз дізнаємося ми правду про боротьбу українців проти фашизму в лавах повстанської армії. У підпіллі не було справжніх імен. Її називали Надя. І лише через 60 років стало відоме ім'я безстрашного бійця на фото. Мати та двоє братів Галини Кузьменко померли від голоду, а батько був репресований. Дівчинку врятували родичі з Донбасу. Коли в Донецьк прийшли фашисти, Галина вступила в антинімецьке підпілля ОУН та стала кулеметницею. Пліч-опліч з побратимами, не шкодуючи себе, билася вона за визволення рідної землі від загарбників. У 46-му році її, хвору на тиф, було заарештовано НКВС. Радянський суд відправив Галину на 10 років у воркутинські табори. Але вона не здалася та не зрадила побратимів ЗУПа. Галина Кузьменко, Надя, скільки б не минуло часу, ми будемо зберігати пам'ять про наших героїв. Пам'ятаємо, перемагаємо.